Володимир Винокуров – бригадир. Його підлеглі вже розпочали розбирати школу у селищі Первомайське. Так, статус сьогодні має ветерана, АТО за плечима і повномасштабне вторгнення. Списаний, демобілізований, за станом здоров'я інвалід 3-ї групи, як, до речі, і половина із представлених сьогодні тут нашої бригади, да, ветеранів. От, намагаємося бути корисні нашому суспільству, навіть якщо ми вже не можемо бути в окопі. Це наш третій об'єкт і другий контракт із фірмою «Демонтажник». Полягає наше завдання – це демонтувати пошкоджені війною будівлі, небезпечні споруди і, в даному випадку, школа у Первомайській громаді. Демонтаж будівлі реалізується коштом данської компанії «Mission East». Проєктна менеджерка компанії Нелі Яровенко говорить, аби школу чи іншу будівлю демонтували, необхідно мати технічні звіти. Не всі мають технічні звіти по школам, а перед тим, як починати демонтаж школи, ми співпрацюємо з головами територіальних громад і беремо повністю техзвіт. Якщо по техзвіту є пошкодження і школу неможливо або інші будівлі неможливо ремонтувати, реконструювати, то ми починаємо демонтаж. Компанія Mission East, вона повністю покриває всі затрати по демонтажу, а також повністю оплачує роботу наших ветеранів та соціально-психологічну їх підтримку, реабілітацію. Якщо б, ну, наприклад, на одну середню школу витрачається близько 4 мільйонів, це лише за демонтаж. Це не враховуючи психологічної допомоги та заробітної плати нашим ветеранів. Артем Сумара, проєктний менеджер компанії «Нео Еко Україна», розповів про плани повторного використання будівельного сміття після зносу школи. Разом із Mission East ми демонтували вже дві школи та зараз приїхали в цю громаду. Будемо працювати у цій сфері та всі ці відходи, які виникли внаслідок руйнації, можна використати повторно, майже всі. Адже у цих відходах є деякі елементи, які неможливо переробити. Силікатна цегла, фракції деревини та бетонні плити. Усе це можна використати повторно, говорить Артем Сумара. Демонтаж школи виконує бригада з 13 ветеранів, які через отримані поранення не можуть продовжувати службу. Катерина Волощенко, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.